Отже, дякую за запрошення, пастир Давид. Ви знаєте, я знову нічого не бачу. Минулого разу я була у вас, ви пам'ятаєте, як хто був, рук не бачу, значить, хто був на минулій проповіді, ви пам'ятаєте, я вам розповідала про те, як я воювала з сатанистами, да, і як це сумно для них закінчилось. Дякую, ця проповідь набрала найбільші рейтинги, найбільше переглядів. Тому потрібно до вас ходити, якби проповідувати, дивляться, люди дивляться. І знаю, що сьогодні ви вперше в прямому ефірі йде це служіння. Ви знаєте, сьогодні я прийшла до вас, і назва мого слова, вона теж така. Той, хто зупиняє смерть. Сьогодні будемо говорити про таку, знаєте, тему, теж трошечки твердувато. Ви готові до цього? Скажіть, будь ласка, ви вірите, що ми в присутності того, хто зупиняє смерть? Це наш Бог. Амінь. Ви вірите, що сьогодні Бог, він може зціляти і звільняти? Амінь. Ви вірите, що сьогодні Господь, він може прощати гріхи і знімати кайдани? Амінь? Тоді будемо говорити. Ви знаєте, друзі, коли ми знаємо нашого Господа, ми стаємо сильні. Коли я відкриваю книгу, Біблію, я дивлюся, який мій Бог. Коли я відкриваю Слово Боже, я знайомлюсь з моїм Богом. І я бачу, що Слово Боже говорить, є Бог, який зупиняє смерть. Смерть фізичну, смерть духовну. Тут написано це. І я вірю кожному слову, і я роблю те, що мені говорить Господь. Послухайте, це книга, яка говорить. І нам потрібно, знаєте, настільки цінувати той час, коли ми відкриваємо цю книгу Божу. Коли я її відкриваю, мені таке враження, ніби сам Господь, він починає говорити зі мною. І я як та маленька дитинка, я читаю, і я, знаєте, і я уявляю мого Бога, який зупиняє смерть, а потім я це бачу в своєму житті. Тому що я виконую те, що він говорить в своєму слові. Ви знаєте, буквально влітку, от як діти, ми як діти, сказано в Слові Божому, що ми повинні бути як діти. І слухати його слово як діти. Давайте сьогодні ми будемо читати його і слухати історію дивовижну, яку Бог залишив нам в Слові Божому, яка покаже нам, що наш Бог той, хто зупиняє смерть. Ви знаєте, от як діти, влітку у мене двоє онуків, і влітку ми свого меншого онука Марка залишили отут біля входу. Мій чоловік його залишив і каже: Марк, йому 5 років, він каже: ти тут пастуй, ні з ким не розмовляй. Ні з ким. Я на 2 хвилиночки спущусь в офіс, покладу речі і зараз прибіжу. Стоїть наш там Марк. От як ми, діти, да, між Богом і нами відносини, так і між батьками і дітками. І він стоїть, виходить пастир Коля. І він знає, чий це онук. І каже: що це за хлопчик такий стоїть? А він каже: я Марк Іванов. Він каже: який ти розумничок. Він каже: взагалі-то діда мені сказав з вами не розмовляти. От ви знаєте, отак і нам треба робити те, що тут написано. Те, що тут написано. Друзі, у нас сьогодні дуже сильне, потужне служіння. Служіння зцілення і звільнення. Сьогодні ми будемо ревнувати і молитися до Бога, до того, хто зупиняє смерть. Ви знаєте, я впевнена, що диявол, у нас є ворог, диявол, він не обирає вік, кого погубити. Ми сьогодні бачили відеоролик, да? Ще в утробі матері ця дитина, вона повинна була померти. А якщо народитися, то вона не повинна була жити. Або жити так, як рослина. Диявол, він повстає проти кожної людини. І йому байдуже, який вік. Чи це немовлятко, чи ще в утробі матері. Чи це 30, 40, 60, скільки років. Ви знаєте, я коли готувалася до цього служіння, Бог дав мені одне відкриття. Ви знаєте, диявол, він особливо пильнує за молоддю, тому що молодь – ви церква завтра.
Ви церква завтра. І він найбільше хоче шкодити, він не вибираючи вік, молоді теж. Послухайте, це не значить, що хворіють, помирають тільки старші люди. Завтра ви перейдете на перший і другий поток, а сюди прийде молодь. А сюди прийде молодь, і вони будуть далі вести інших молодих людей. І ви знаєте, війна, вона показує нам, як близько біля нас смерть. Як близько біля нас смерть. Я коли приходжу на роботу, коли йдуть постріли, мої колеги всі в халатах сидять, знаєте, і трусяться. І вони кажуть, ви не тривожитесь. Я кажу, я тривоги для моря залишила. Спокійно. І вони кажуть, хорошо, що ви прийшли. Знаєте, з вами не страшно, бо ви ж з Богом. То ви отут сідайте біля нас і сидіть. Знаєте, у мене зять, у мене всі віруючі, і донька, і зять. І от він такий безстрашний. Коли останні постріли були, наші онуки, вони навчені, що треба бути в коридорі між двома стінами. І вони ж там сидять, а навчені, що до вікон підходити не можна. Але ж зятю ж треба, знаєте, бачити, як летить все. Хто куди полетів, куди, на яку сторону. І він стоїть, заглядує. І наша Олівочка, дитина, 3,5 роки, вона заглядає в кімнату і каже, мама, а у нас папи вже не буде. Ви знаєте, для зятя це була найкраща мотивація відійти від вікна. Тому що там смерть. Там смерть, навіть якщо ти віруючий. Але береженого і Бог береже. Навіщо ти туди заглядуєш? Ви знаєте, можна сумніватися в усьому. Чи отримаю я освіту, чи не отримаю? Чи отримаю я посаду, про яку я мріяв, у якійсь крутій фірмі? Чи не отримаю? В цьому можна сумніватися. Можна сумніватися, одружусь я там на сестрі Маші чи ні? Чи вийду заміж там за брата якогось чи ні? Ви знаєте, до нас один пацієнт зайшов, і в нього так дрібненько-дрібненько тату на всю руку. Ми кажемо, що це у вас таке? Де ж так дрібнесенько прочитати не можна? А він сидить, такий йому років 40, і каже... Одне життя, одне кохання. Ми кажемо, і що це? Ой, яка любов, ми кажемо. Він каже, поспішив набить. Поспішив набить. Ми кажемо, що ж ти перебив? Він, та хай вже буде, вже до смерті хай буде. Ви знаєте, і можна в усьому сумніватися. Є смерть фізична. Ви знаєте, я працювала в реанімації. І якби коли помирає людина 80 років, навіть 70 років, ти розумієш, людина прожила життя. Але на моїх руках померло дуже багато молоді. І коли це 15 років, 18 років, я тоді ще не віруючою людиною, ви знаєте, я розуміла, що це йде всупереч природи, це щось ненормально. Так не повинно бути, коли матері кричать просто, а діти ось на очах. Сидимо, розмовляємо, робимо щось, а вона помирає. Ви знаєте, є духовна смерть. Можна бути в тілі, але духовно мертвому. Ви погоджуєте, що може таке бути? Скільки я консультую людей, скільки до мене приходять людей, які розказують мені, я в тілі, але я мертвий, я в такій халепі, пастир, наркотики, алкоголь, воно все мене погубило, розтоптало, спалило, борги, самотність, зрада. Послухайте, у нас була пацієнтка, прийшла до нас, їй поставили штучний водій ритму. І серце працює, працює, працює. Але вона приходить і каже, мені так погано. Якби ви знали, для мене ніч – це мука, і день – це мука, я жити не хочу, я сижу. І вона каже, послухайте, скажіть мені, яку дозу інсуліну мені потрібно вколоти, щоб померти? Вона каже, я покійник, я жити не хочу. І ви знаєте, я зрозуміла, диявол, він... Навколо нас сказано, як рикаючий лев. І ми говоримо сьогодні про смерть, ми давайте будемо, це не про буквально смерть. Так, можуть бути діагнози, де вже лікарі поставили крапку. Ти помираєш, але Бог, він той, хто не ставить крапку.
Діагнози всі пишуться на небесах. Може, ти духовно вже помер, в тебе такі проблеми, що тобі соромно навіть підійти до когось сказати. І ти закрився собі і не хочеш це виносити. Послухай, сьогодні ми прийшли до того, хто зупиняє смерть, знімає кайдани. Бо це робить тільки диявол, одягає на нас кайдани і на фізичне тіло, і на нашу душу, і на нашу душу. Ви знаєте, мені в цьому році 50 років. Я 20 років з Господом. Я не боюсь смерті. Я не боюсь. І коли б це не сталося, я не боюсь. А знаєте чому? Тому що я піду до мого Господа. Але я пам'ятаю, коли я студенткою, закінчивши медичний заклад, вперше нас готували до того, що ви підете в морг. І ви знаєте, ми чекали того дня, коли ми підемо в морг. А я до 20 років, у мене ніхто в сім'ї не помирав. Я не знала, що це таке. Я якщо ходила, то десь стояла за 30 метрів від похорон, дивилася. І ви знаєте, от перше чергування. Ми молоді, тільки після навчання. І така вся бригада. І дідушка заснув і не проснувся. 80 років. Ми зранку встаємо ніч. Що з ним робити? Хорошо, що є досвідчені санітарочки. Вони знають, як це все оформити, підв'язати, упакувати. Знову я вас лякаю, замітили? І ви знаєте, за 2 години тіло треба вивезти. Я працювала у Боярській лікарні, це 30 років тому назад. А морг, він під лісом. І така, знаєте, хатиночка, одноповерхова, такий будиночок, старенький-старенький, без холодильників. І знаєте, ми побігли по лікарні, понаходили кого ще тільки можна, бо вдвох же страшно йти. Ну, знайшли ще одного медбрата і ще одну санітарочку. І йдемо. Йдемо, ключ взяли. Але ж саме страшніше – це відкрити ті двері. І що там може бути страшного, коли там лежать люди мертві? І ви знаєте, так як з нами пішов хлопець, ми йому дали цього ключа. І ми кажемо: «Міша, давай, давай». А самі так стали за 10 метрів і дивимось. Знаєте, він так на східці, він, ну, соромно. Це ж якщо ти не відкриєш, це ж все, то можна звільнятися, то ми ж засміємо. А самі стоїмо. І я пам'ятаю, що була весна. І раптом двері цього моргу, знаєте, отак відкриваються. І я пам'ятаю тільки гілки в обличчя і крик. І ми отак, знаєте, в розсипну, хто куди, давай тікати. І така стоїть жінка на порозі, санітарка, і каже: «Переляки, ви куди? Ви куди?» Ви знаєте, ми почули голос, знайомий голос, ми вертаємось. Вона каже: «Я раніше на роботу прийшла. Чую, ви йдете смієтесь. Думаю, ну хай ближче підійдуть. Ви ближче підійшли, я двері відкрила». Ви знаєте, і вона каже: «Надо живих боятися, а не мертвих, діти». І з того моменту, знаєте, страх пішов. Страх пішов. А це було моє перше знайомство. Зараз мені, я з Господом 20 років. Я не боюся смерті, тому що я знаю, що я в той же день зустрінуся з моїм Богом. І сьогодні ми поговоримо про протест. Проти диявола, проти залежності. Проти того, щоб молодь, як сьогодні у відео, да, щоб цього не було. Протест. Якщо в тебе є якась нужда, сьогодні ти можеш сказати: «Я не погоджуюсь з цим діагнозом. Я не погоджуюсь з цією ситуацією, яка є у моєму житті. Я в місці, де є Бог, який звільняє». Бог каже: «Прийдіть до мене. Тільки сила крові і сила імені може нас звільнити, і ми в цьому місці». Сьогодні твій протест може бути за твоїх батьків, які не повинні помирати 40-50 років. Наш протест також і проти війни, яка є на нашій землі, так не повинно бути. Послухайте, у мене хороша новина. Наш Бог, Він Отець, Він працює Господом. І я хочу сказати, ми починаємо проповідь і сказати: твоя проблема не проблема. Якщо ти віриш зараз, якщо ти до кінця, вже в тебе народжується віра, це слово, воно торкається тебе. Послухай, в кінці ми будемо молитися. Наберися сміливості. Навіть в цьому темному залі зробити крок віри до Господа і отримати своє чудо. Але Богу потрібен твій крок. Без віри Бог не працює. 3 характеристики нашого Бога. Перше. Він ніколи не спізнюється. Він ніколи не спізнюється.
Ви знаєте, ми живемо в час, коли хочемо все швидко. Піца швидко, кредит відкрили дома, одяг купили, все швидко. І знаєте, коли з Богом так у нас не виходить, крикнули, все, і швидко Бог повинен дати відповідь. А так іноді не виходить. А знаєте чому? Тому що Богу треба подивитися на нашу віру, на наше серце. Хто він для нас? Тільки дай, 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 і я пішов, ти мені більше не треба. Ні, Бог хоче вибудовувати з нами відносини, він батько. Він батько, йому важливо, а чи любимо ми його? Він стільки для нас зробив. І тоді, як іноді ми молимось, відповіді немає. І це саме час, коли Бог, він дивиться на нас. Він дивиться на нас. Але він завжди дає слово, щоб підтримати, дає відкриття. І я знаю, що молодь, ви маєте відкриття. До мене зайшов один, я не буду називати прізвище, тому що він в залі, я бачила. Один із вашого третього потока. Зараз комісія ВЛК. Ви всі до мене ходите. От кожен брат проходить через мій кабінет. І знаєте, з вашого потоку такий заходить до мене і каже: пастир, отримав повістку. Говорю: так, давай будемо дивитися. Він каже: почекайте, я в таборі відкриття отримав, що Бог мене від псоріазу зцілить. Кажу: супер. Він каже: ні. Я сказав: Господи, не спіши. Повістка прийшла. Ви знаєте, говорю, ну теж говорю, хорошо, якби, ну, і слово є, і з Богом договорився. Але в цей час в моєму кабінеті стояли мої колеги. Ви знаєте, коли він пішов? Вони приходять до мене через рім'я і кажуть: Оксана Володимирівна, ви оце прикол тягнули з нас, чи що? Я говорю: в смислі? Ну що це таке, Бог сказав, Бог почув, зціли, не зціли? Я говорю: ні, ми в таких чудесах живемо. Послухайте, світ, він не може це зрозуміти. Як можна мати з Богом такі відносини? Як можна чути Бога? Як може Бог сказати і зцілити? Люди цього не розуміють. Послухайте, ми щасливі люди. У нас є такий Бог. І знаєте, якщо в тебе є слово, і сьогодні це слово, яке ми говоримо, воно торкається тебе, що сьогодні Бог буде зціляти. Ухопися за нього. Бог сказав: небо і земля перейдуть, а слово моє, воно вічне. Всьому свій час. Ми хочемо вже, ми хочемо швидко. Але Господь каже: почекай. Зараз я будемо читати одну історію. І ви знаєте, по людським міркам, от здавалося вже все. Що тут можна зробити? Все пропало, все, фініш, уже нічого. Але тут виходить Господь. І отак ми знайомимось, який наш Бог. Луки, 7 розділ. І сталося наступного дня, він відправився у місто. Ісус Христос – земне життя, історія одного воскресіння, що зветься Наїн. А з ним ішли учні його та багато народу. І ось до брами міської наблизився він, і виносили вмерлого одинака своєї матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий із міста. Давайте уявимо на хвилиночку цю картину. Мати ховає свого сина, юнака, який помер. Ви знаєте, трагічність цієї історії, я до цього читала, навіть не думала. Вона була вдова. Це значить, що перед цим вона похоронила свого чоловіка. А тепер вона хоронить одну єдину свою дитину. Мабуть, у неї були надії на цю дитину. Мабуть, ця мати кричала і волала до Господа. І я впевнена, що вона молилась і кричала до Бога і просила, бо це народ ізраїльський. І виходить ця похоронна процесія, і назустріч іде і Ісус Христос з учнями, і багато натовпу йде народа, які вже бачили його чудеса. І біля міських воріт зустрічаються, біля одного місця Наїн, зустрічаються дві процесії. І Ісус Христос, він підходить до цих похорон. Послухайте. Хочеться сказати, Бог спізнився, він що не знав, він щось у жінку не чув. Послухай, чув. Це те, про що я говорила. Бог ніколи не спізнюється. І якщо ти сьогодні на цьому місці, послухай, і в тебе є якась важка ситуація, хай це буде похоронна твоя ситуація, але тут є Бог.
І сьогодні Бог, Він прийшов, щоб воскресити тебе, і твоя нужда буде вирішена самим Господом. Послухайте, Він батько, Він чує нас, Він каже, покличете до мене і почую вас. Він каже, думка ще в тебе тільки в розумі, я вже знаю її. Він бачить нас тоді, коли ми думаємо, що ми одні в кімнаті сидимо. Ні, Його очі з нас, вони не спускаються. Він усюди нас дивиться за нами. Послухайте, ми земні батьки і то знаємо, що роблять наші діти. Я пам'ятаю ситуацію, коли моя донька, вона вже мама зараз двох дітей, але вона була підлітком, 11 клас, 4 школа, а я в поліклініці працюю в Вишнівській. І ви знаєте, сижу на роботі в кабінеті, коли добрі люди, тук-тук-тук, Оксана Володимирівна, говорю, да, оце ж не знаю, як вам сказати, говорю, що таке? Там за школою йшли ми з стаціонару, ваша дочка стоїть з компанією і курить. Ви знаєте, я така сижу. Я ж уже в церкву ходжу. Вона зі мною то ходить, то не ходить, ще до Бога не приходить. Я така, знаєте, вже у мені піднялося все, все. От що б я їй ще скажу? Друга заходить. Добрий день, добрий день. Не знаю, як вам сказати. Говорю, що дочка курить. Каже, дочка курить. Я набираю свою доньку, кажу, Аня, ну зайди до мене. Аня вже знає, якщо я говорю ім'я Аня, це вже все пропало. Зазвичай я говорю на нуля, доця, там, по-іншому. І вона каже, я йду, як на страшний суд. В усіх гріхах покаялася, йду. Вона заходить, сідає в кабінет. Я говорю, чула, доця, ти курить почала? Вона каже, да, мама, попробувала. Кажу, як? Каже, погано. Кажу, то може кинемо, зав'яжемо. Це тільки Бог міг таку мудрість дати. Кажу, кидай. То в реп-центр поїдеш, на що воно тобі? А вона ж вже знала, що це таке. Вона каже, мама, я не буду більше курити, я тобі обіцяю. І ви знаєте, з того моменту вона більше цього не робить. Все, я мама, я знаю, де моя дитина. А ні, то добрі люди допоможуть і розкажуть, де моя дитина. Ви знаєте, моя донька зараз заміжня, і коли вона мені бере, дзвонить, ми кожного дня з нею розмовляємо, я по тону голосу вже розумію, що там вдома робиться. І одного разу, знаєте, я набираю, а вона тільки проснулася. Я говорю, ти що, плачеш? І все. Я говорю, я зараз, я до вас збираюсь, я зараз прийду. Вона, мама, успокойся. Хто це тебе обідав? Це тебе Антон обідав? Це на зятя. Вона, да він спить, заспокойтеся. І ви знаєте, ми вже жартуємо. Ми коли дзвонимо їй, вона каже, я не плачу. Спокійно. Каже, Антон би не за що, відкривши очі, вже тут стоять всі пастиря церкви, каже, і вже б його на вичитку повели. Ви знаєте, друзі, і давайте уявимо ще раз цю картину. Ситуація, коли немає виходу. Ситуація, коли все погано, все важко. Але Ісус Христос, Він чув молитви тої жінки. І Він знав, що Він не спізнюється. Він знав, що коли Він прийде, відбудеться чудо. Відбудеться чудо. Але я хочу сказати, ви знаєте, проблеми в наше життя, вони не приходять просто так. Проблеми приходять тоді, коли ми живемо в гріху. Або будучи християнами, ми іноді десь відкриваємо двері для диявола. І він заходить. Тільки трошечки відпусти, і він заходить. І він заходить. Ви знаєте, я пам'ятаю випадок. Він уже був десь років 15 тому назад. Ми прийшли на роботу, і у нас під кабінетом сидять дві молоді дівчини. Дві. 8 ранку вони вирвались в поліклініку. Знаєте, прически все отак стоїть в бльосточках, наряди такі сукні вечірні. А ми розуміємо, поведінка неадекватна. Ми кажемо, що трапилось? Вони кажуть, поможіть, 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 що таке? Всю ніч були в нічному клубі, гуляли. Вони кажуть, ми пили, пили. Але потім хтось дав їм ще таблетки. І це накрило одне інше. І вони кажуть, ми почали чути голоса. Дівчата настільки злякалися, вони не знали, що з цим робити. Ви знаєте, я такого страху ще не бачила. Це молоді дівчата, зовсім юні. Погралися, позагравали гріхом. Послухай, диявол, він крім цього страху, смерті, хвороби, він нічого не дасть. І одна з них,
Я написала свій номер телефону. Звісно, їх відправили в Гливаху сразу. Ми одній дали номер телефона. Я їй даю, знаєте, а вона руку забирає, ніби це вогонь якийсь. Я говорю, послухай, візьми, набери мене, коли буде погано. Через якийсь час до мене прийшла одна сестра. Вона каже, пастир, це моя внучка була. Ви знаєте, каже, велика проблема, велика біда. Вона чує голоси. Я кажу, що ви хочете? Вона каже, треба групу робити. Я кажу, послухай, тобі треба група чи здорова дитина? Вона каже, здорова дитина. Тоді кажу, починай воювати в ім'я Ісуса Христа за свою дитину. Це демон, який тримає її, і тільки Ісус Христос може її звільнити. Сьогодні ця дівчина, вона в церкві, вона заміжна, і вона має діток. Послухай, ця процесія, де дитина вже була духовно мертва, зустрілася з Ісусом Христом. Бабуля, так, дякую. Нагорода вам від Господа. Він завжди вас воду носить. Ви знаєте, коли приходять проблема, може, ти сьогодні сидиш в залі, і яка б вона не була, я її не знаю, але її знає Бог. І ти на цьому місці не випадково. Я йшов, зайшов. Ні, у Бога випадковостей немає. Він тебе сюди привів. Я хочу сказати, знаєш, коли приходять проблеми, то це не час розчаровуватися в Бозі і кричати «Бога немає! Де той Бог?» Коли приходять проблеми, це той час, коли потрібно шукати Бога, бігти до Бога, шукати, де і де Ісус Христос, де збираються люди в ім'я Ісуса Христа, там на тому місці є Бог, творящий чудеса. Далі, друге, для Нього немає нічого неможливого. Друга характеристика нашого Бога. Для Нього немає нічого неможливого. І ми читаємо далі цю історію. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею, мати плаче, і до неї промовив, не плач. Послухайте, плач – це теж молитва. І якщо ти сьогодні в залі, може вперше, і не знаєш, як молитися, а просто плачеш, бо тобі болить, бо в тебе безвихідь, послухай, плач – це теж молитва. Оце молитва матері, коли людина сокрушає своє серце. І він підійшов і доторкнувся до мар, це до труни. Носії ж зупинились. Тоді він сказав, юначе, кажу тобі, встань, і мертвий устав. І почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх страх прийняв, і Бога хвалили. Слава Господу! Слава Господу, послухай, там, де є Бог, там завжди є життя. На цьому місці сьогодні Бог буде воскресати наші життя. Я недавно їздила в онкоцентр, я щорічно їжджу на обстеження. Мені потрібно обстежуватись кожен рік. І ви знаєте, коли я зайшла туди, це місце просто смерті. Хто був в онкоцентрі? Ви знаєте, там цих черга стоять від маленького до старого. Там не говорять про майбутнє, там не говорять навіть про минуле. Там всі говорять про хімію, про рак і говорять про перуки. Хто в якій перуки і де можна купити дешевше. Я вибігла з того місця, я просто, знаєте, ніби вирвалася на волю, бо то місце смерті, там немає Бога. А тут сьогодні це місце життя. І ви знаєте, коли ми бачимо, як Господь воскресав, в нас народжується надія. Значить, Господь сьогодні може доторкнутися і до моєї ситуації. Адже, знаєте, багато людей, кого ми запрошували, ми виходили на все місто, ми запрошували, роздавали запрошення. Я бачила, скільки молоді запрошували. Не всі сьогодні прийшли. Тому що диявол не всіх допустив. Хтось побоявся, хтось посоромився, хтось дав телефон не той, що потрібно, а хтось пообіцяв прийти, а тут важливіші справи знайшлися. Диявол знає, як підійти до кожного і що запропонувати, аби ми тільки не знайшли дорогу життя, аби ми тільки не зійшли з дороги смерті на дорогу життя. Ви знаєте, до мене приходять матері і просять за своїх дітей. Приходить одна, ходить, продає по поліклініці ковбасу, там все інше м'яса, заходить до мене, плаче. Каже, що таке, Надя, у вас? Каже, син Іграман.
виносить все, каже, дружина вагітна, каже, боюсь, невістка кине його, бо вже їй декретні кошти виніс. Кажу, так до Бога треба, вам до Бога, його ведіть до Бога. А вона каже, Владимировна, коли у вас вичитка там? Коли та вичитка? Говорю, яка вичитка? Ну, щоб ви бистренько вичитали його, що там зробили, і щоб він бистренько ще й назад прийшов, мені допомагав. Говорю, Бог так не діє. Немає вичитки, послухай. Богу потрібно тобі, як матері, прийти впасти, привезти свою дитину. Ви знаєте, вони не прийшли. Я їх бачила через пару місяців. Це, ну, така, знаєте, сумна картина. Сумна картина, коли той син іде за мамою. Він уже зовсім, знаєте, такий поневолений раб диявола. Він іде, тому що він живе вже за кошт матері. За кошт матері. Ви знаєте, ми боїмося. А що скажуть? А що скажуть мої друзі, що я ходив у церкву спасіння? Ну, ще добре пробігтися по вулиці, ніхто не знає де. А от в залі вийти наперед, коли ми будемо молитися. Знаєте, у нас є пастир один. Вона до того, як прийти до Бога, працювала в садочку вихователькою. І дуже сильно вживала алкоголь. Дуже сильно. І от коли вона пила, от всі говорили, ну що, п'яниця, п'яниця, треба звільняти. Вона прийшла до нас, покаялась. Послухайте, Бог змінив її життя, звільнив від демона алкоголю. Вона розквітла, почала подорожувати за кордоном. І, ви знаєш, приходить до мене і каже, ти знаєш, що на роботі сказали? Як пораділи? Кажуть, Рая, лучше б ти пила, чим оту в цю церкву пішла. З тобою вже поговорити нормально не можна. Послухайте, думка людей. Це те, що повинно нас найменше тривожити, коли вирішується доля спасіння моєї душі. Моє фізичне здоров'я, моє душевне здоров'я, це нас не повинно зовсім хвилювати. Послухай, у Бога є вирішення для тебе, для твоєї проблеми. І я сьогодні вірю, що Господь прийшов на це місце доторкнутися до твоєї долі. Ти не просто так на цьому місці. Ви знаєте, ще одне таке відкриття, яке здивувало мене. Ісус Христос, Євангелія більше не каже, що Він зробив в цьому місці Наїні. Він не дійшов навіть до того міста. Він йшов туди тільки заради однієї цієї дитини. Ісус Христос прийшов заради тебе на це місце. І ти тут не просто так. Все, Біблія більше нічого не пише. От ішов те місто. І все. Більше ні в одному Євангелії не написано, що він там щось зробив. Він прийшов тільки заради одного юнака, щоб воскресити його, щоб спасти його, тому що мати плакала і кричала. Далі. Третя характеристика нашого Бога. Він створить проблему твоїм проблемам. Послухай, без віри сьогодні ти нічого не отримаєш. Потрібна віра. Потрібна віра. Якщо ти сидиш і думаєш, а, там вони розказують, а, побачу, а, виходить, не виходить. Послухай, сьогодні твій час зустрічі з Богом. Біжи до Бога. Лівіти, будь ласка, виходьте. Ви знаєте, проблеми в житті, вони приходять, як сніг на голову. Ми не ходимо по житті, вірно? Хто б не був, в якому віці, ми й не кажемо. Проблеми, прийдіть в моє життя, прийдіть в моє життя, я вас кличу. Ні. Ви знаєте, я недавно розмовляла з онкологом. І він мені сказав річ, яка мене просто вразила. Як ви думаєте, люди, які хворіють онкології, вони захворіли за один день? От я сьогодні зранку встав, і у мене онкологія. Послухайте, онкологія розвивається у людини. Вже проведені дослідження 5 років. 5 років! Організм дає сигнали, але ми до них не прислухаємось. Ми до них не прислухаємось. А потім раптово, різко, у нас щось починає сильно боліти. Ми йдемо на обстеження і дивимось на результати цього обстеження. Проблеми в житті. Коли ми грішимо, потрошку диявол заходить в наше життя. І ми не звертаємо увагу. Ви знаєте, коли в мене вже в житті все хорошо було до Господа. Банкети, друзі, ми веселилися, гуляли, все добре було. Але в 30 років є два дуже страшних діагнози головного мозку. Це рак
і розсіяний склероз. Так, ви можете. Рак і розсіяний склероз. І в 30 років мені в розквіті сили, значить, ця хвороба була вже в мені. Я ніколи не шукала Бога. Я сміялася над тими, хто шукають Бога. Така розумна була. І в 30 років я втратила свідомість в метро по дорозі на роботу. І ви знаєте, коли почали робити мені МРТ мозку, їх зробили безліч. Ми коли дістали з чоловіком, їх отака стопка. Один із лікарів, він каже, так тут же зрозуміло, у вас розсіяний склероз. Ви знаєте, як він виглядає? От я прошу показати перше фото, щоб ви повірили мені. Перше – це моє МРТ. Таких у мене 36 штук. Друге фото, щоб ви зрозуміли, що це моє. Іванова, це я. А от третє фото, подивіться. От так виглядає розсіяний склероз. Це коли у моєму мозку, коли ми зайшли до лікарів, вони кажуть, в тебе дирки в мозку. Є така хвороба. І от вірус, він виявив в моєму мозку дирки. І вони кажуть, це не лікується. Все, мені 30 років, моїй дитинці 10 років. І вони кажуть, це смерть. Вони позвали мого чоловіка, і вони кажуть, тільки пройде трошечки часу, вона стане як рослина. Просто готуйтесь до того, що вона помре. Одного дня я відкриваю очі. Біля мого ліжка сидить мій тато. Ви знаєте, тато для мене – це скеля. Все життя він вирішував всі мої питання. Я одна дитина в сім'ї. Я відкриваю очі, і він плаче. Я кажу, пап, ти чого? Він каже, доця, я, каже, готов тобі своє серце віддати. Він каже, я не знаю, де вихід шукати. Лікарі сказали, що ти помреш. Він каже, може, дійсно, каже, кликати до Бога, якого ми не знаємо. І в той момент, ви знаєте, я так плакала. Я не вміла молитися, але я кричала, як ота жінка за свого юнака. Я просто кричала і плакала, Господи, я хочу жити, я хочу жити. Я тебе не знаю, але я хочу з тобою познайомитися, будь ласка, спаси мене. І в мої двері прийшла молода дівчина, сусідка моя, школярка. Вона ходила в церкву спасіння. І вона каже, Оксанка, я не знаю. Але, каже, в церкві спасіння є Бог. Каже, там люди моляться, і Він їх зціляє. Може, підемо? І ви знаєте, важкими кроками ми взяли таксі, бо я вже не ходила. Я не ходила. Ми приїхали сюди. І перше, що в житті я зробила, це молитва покаяння. Мене запитали, ти каялась перед Богом? Кажу, ви знаєте, я навіть не знаю, що це таке. Гулянки, бари, я все знала. А що таке молитва покаяння? Що то Ісус помирав за мене на хресті? За мене? Да, Він пішов на страждання, муки, приниження, щоб кров'ю і ранами мене викупить. Мене! Оту грішну, яка про Нього й не думала. Так, мені кажуть, Він тебе так возлюбив. Повір Йому. І я повірила. Ви знаєте, ми обстежувались 3 роки тому назад. Я поїхала до своїх лікарів повторно зробити знімки. Мій мозок такий же. І ви знаєте, я бачу, вони бігають, бігають там. Як вам сказати, що у вас розсіяний склероз? Я говорю, так я знаю, я з цим живу 20 років. Ви знаєте, я приїхала до свого лікаря, я заходжу. Коли ми почали говорити, він каже, ти в журналі померлих, тебе нема. Я говорю, я є. Я є. У мене є той, хто зупиняє смерть. Моя процесія похоронна зустрілася з моїм Богом. Послухайте, ми зараз будемо молитися. Давайте ми піднімемось. Ми зараз будемо молитися. Ви знаєте, я стояла на другому потоці, я сходила підглянути. І я думала, ми зробимо точно так же, як на другому потоці. Але Бог сказав ні. Не буде першої молитви покаяння. Буде перша молитва. Буде перша молитва покаяння. Тому що диявол, він тримає нас в оковах. І Бог каже, я святий, я не можу підійти до моїх дітей, якщо вони не покаються в гріхах. Щоб дати і зняти з них кайдани, якими тримає їх диявол. Послухай, де б ти не стояв,
Може, ти ніколи не молився молитвою покаяння? Може, ти декілька разів заходив на подібні богослужіння і не наважився вийти на молитву покаяння? А може, ти відступив від Бога? Я хочу зараз покликати вас вийти наперед. Послухай, на цьому місці той, хто зупиняє смерть. Де б ми не стояли, я тебе прошу, залишай своє місце і виходь наперед. Виходь наперед. Сьогодні день, коли Бог може зняти твої кайдани. Слухайте, не стійте на місцях. Кожному з нас потрібна молитва покаяння. Виходьте. Виходьте наперед. Послухайте. Ідіть до Бога. Бог кличе. Послухайте, Бог настільки святий. Якщо ти пустив гріх в своє життя, то ми не можемо молитися за зцілення і звільнення. Бог каже, що легше сказати, зціляєшся чи звільняєшся від гріхів. Звільнення від гріхів. Виходьте, будь ласка. Я знаю, що в цьому залі є люди, які впустили диявола в своє життя. Виходьте, послухайте, Бог чекає. Бог чекає. Ти можеш постояти тут і піти з дияволом, обманутим знову додому, бо він тобі зараз скаже, не виходь, не вір. Іди до Бога, біжи до свого Бога. Послухай, покаятися – це не соромно. Знаєш, що відбувається? До цього місця ти йдеш грішником, а з цього місця ти підеш праведником. Гріх робити соромно. Соромно, коли молодь робить гріх, коли молодь погибає в наркотиках, блудій, порнографії, гине в ігроманії. Послухайте, виходьте, не соромтеся Бога, тут ніхто ні на кого не дивиться. От зараз момент, коли треба Богу показати віру. Я вірю, Боже, знімай свої кайдани. Бог забере гріхи, всі твої тягарі, ті могильну плиту, яка є на твоїх плечах. І Бог дарує тобі свободу. Послухайте, ще є в залі люди. Виходьте до Бога. Бог показує, що ще в кайданах стоять діти Божі. Послухай, не стій на місці. Виходь до Бога. Іди до свого Спасителя. Ви знаєте, до мене хлопці мої, наркозалежні, вони привели одну дівчину, молоду, гарну. Роки 18-20, наркоманка, віч. І ви знаєте, вона каже, у мене дуже болить живіт, поможіть мені. Вона пару раз була на служінні. І ви знаєте, ми її відправили в Боярку в лікарню. Вночі мені дзвонять ці хлопці, наші брати. Кажу, що сталося? Кажуть, пастир, вона померла. Говорю, як? І знаєте, я їм задаю питання. Говорю, браття, ви були біля неї, вона покаялась? Вони кажуть, ні, пастир, вона ж у вас була. Я зрозуміла. Диявол обманув нас усіх. Вона біля нас, віруючих, була в тому місці. Бог каже, шукайте Бога, коли він близько. Завтра такого дня не буде. Будь ласка, де ви не були, ідіть до Бога. До Бога. Біжи до свого Бога. І душа такої людини, вона йде на вічні муки в пекло. Ви герої, ви сміливі люди, що ви вийшли сьогодні. Давайте молитися разом. Я буду говорити цю молитву. А ви повторюйте її за мною. Отець Небесний, я приходжу до тебе, я каюсь і визнаю, що я грішний. Прости мене. Я визнаю, що ти помер за мене на хресті і поніс мої немочі і хвороби. І я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Послухайте, ви такі великі молодці. Ви зараз зняли кайдани зі свого життя. Ви вільні. Не вірте більше дияволу. Він не має влади більше над вами. Ви чисті. Знаєте, як сніг. Бог казав, біліше сніга вас обілю. І ми хочемо помолитися за вас і благословити вас. Алілуя, мій Господь. Ми славимо Тебе. Ми величаємо Тебе. Ми просимо за цих дітей. Бережи їх, Боже. Покрий їх кров'ю Твоєю. Сохрани їх, мій Боже. Хай Твоя рука буде над ними. Хай вони йдуть по цьому житті і знають свого Бога, живого Бога. Сьогодні вони познайомилися з Тобою. Стань їхнім пастирем. А ми їх благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, це ще не все. Ми хочемо познайомитися з вами. Ми хочемо подарувати вам такі невеликі подарунки. Але в цих подарунках є щось особливе.
в них є запрошення завтра на фуршет. О 19-й годині в нижньому храмі МДЦ і у верхньому залі відбудеться фуршет саме для вас, бо ми любимо вас. І ми раді, що ви приєдналися до нас. Там буде смачне пригощення, там буде гарна програма. Ми прийдемо, щоб розділити це свято разом з вами. Скажіть, будь ласка, ми також... Давайте оплесками привітаємо. Так. Скажіть, будь ласка, хто вийшов? Чи є у вас якась нужда? Якась нужда? Якась проблема в житті? Якщо є, просто покажіть мені руку, щоб я побачила. Може, щось духовно вас тяготить? Може, є фізична проблема? А може, ти хочеш помолитися за своїх батьків, за рідних, за своїх подруг? Послухай, ми зараз будемо молитися. Дорога церква, послухайте, якщо є в когось нужда, ми зараз будемо звершувати молитву. На цьому місці є живий Бог. Живий Бог, який прийшов на це місце заради тебе, щоб звільнити і зняти кайдани. Послухай, якщо тобі потрібна ця молитва, підніми руку до Господа, підніми руку до Бога. Сьогодні день, коли в церкві спасіння можна включити телефони. Сьогодні служіння, коли ти зараз можеш набрати своїх рідних або близьких, кому потрібна молитва. Під час нашої молитви просто включи свій телефон і скажи: «Тато, мамо, моя подруга, мій друг зараз будуть молитися. Ти знаєш, де людина зараз страждає. Ми дозволяємо зараз включити телефон. Будь ласка, давайте молитися, піднімаємо руки. Алілуя, наш Боже, великий Бог і великий Цар. Ми славимо Тебе і шануємо Тебе. Господи Боже всемогутній, Твоя церква сьогодні стоїть перед Тобою. І ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Боже, прийди на це місце, Боже, Ти прийшовши, звільняєш дітей Твоїх ранами Твоїми і кров'ю Твоєю. Іменем Твоїм ми зв'язуємо всякі фізичні хвороби. Боже, зараз Твої діти, вони називають хворобу і іменем Ісуса. Ми зв'язуємо цю хворобу, дияволу, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Ми зв'язуємо, Боже, все, де диявол робить шкоду, де диявол війшов в життя, куди зайшов диявол, мій Бог, ти великий Бог, який зараз звільняєш дітей Твоїх. Іменем Твоїм і кров'ю Ісуса ми зв'язуємо всіх демонів, які атакують Твоїх дітей. Іменем Ісуса і кров'ю Ісуса ми зв'язуємо дух самотності, дух наркоманії, дух порнографії во ім'я Ісуса Христа, дух депресії, дух страху смерті в ім'я Ісуса. Іди геть во ім'я Ісуса. Це Твої діти, мій Боже. Це Твої діти, це Твої діти, мій Боже. І Ти цілитель на цьому хвісті. І ми славимо Тебе. І, Боже, ми піднімаємо, Боже, ці нужди до Тебе. Ми славимо Тебе і знаємо, що Ти Бог. І Ти зараз возлагаєш руки, Боже, на ці нужди. Господи, Боже, утіш, утіш, мій Боже. І хай прийде, Господь, слава Твоя. Ми передаємо, Господь, віру до Тебе, піднімаємо, як церква. І ми зв'язуємо всі кайдани. І вивільняємо силу Слова Твого. Вивільняємо свободу в ім'я Ісуса Христа. А також просимо сьогодні вперше на нашому богослужінні. У нас є хустинки. Так робили учні Ісуса Христа. Вони молилися за хустинки. І коли їх несли до хворих і тих людей, хто в нужді, і люди ці прикладали їх до себе. Послухай, вони зцілялися. Давайте помолимось разом. Давайте протягнемо руки. Церква, ми маємо силу велику. Алілуя, мій Боже. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Ми призиваємо силу Твою крові, Боже, Господь, на ці хустинки. Бо ми знаємо, що Ти є Бог. І для Тебе немає нічого неможливого. І кожен, хто візьме, щоб передати тому, хто в біді, хто нужденний, мій Боже, і людина з вірою, Господь, прикладе її, мій Боже, вона відчує, як сила Твоя, вона торкається, Боже. Бог мій, дай Твоїй церкві, Твоїй молоді побачити Бога зціляючого і Бога звільняючого. І ми молимось з вірою і благословляємо ці хустинки. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте віддамо велику-велику славу нашому Господу. Ви можете проходити. Будь ласка, по центральному проходу прийдіть, будь ласка, фоє, ми хочемо познайомитись з вами.
Ви знаєте, прекрасне служіння, воно приходить до завершення. Хто хотів доторкнутися до Бога, той доторкнувся. Богу потрібна віра. І ми обов'язково побачимо, які Бог звершив чудеса. Вже те, що діти покаялись, молодь покаялась, це значить, що тут Бог і тут дух покаяння. Ви знаєте, коли одна людина кається, сказано, що на небесах свято. І це свято сьогодні в цьому залі, тому що Бог прийшов заради них і прийшов до своїх дітей.